Російські окупанти знову вдарили по тилових об'єктах, обстріляли дитячий табір відпочинку на Донеччині. Заклад розташований за 20 кілометрів від лінії розмежування у селі Зелений Гай, це Волновайський район. На щастя, ніхто не постраждав, на території були лише охоронці. Заїзд дітей планували на початку червня. Тепер школярам шукатимуть нове місце для відпочинку.